Пекельний ранок у Курську. У місті потужні вибухи в районі військової частини. Тим часом на Білгородщині масована атака дронів. Горить Шебекіно. Більше подробиць розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Одразу ставте свої вподобайки і переходимо до новин. Зранку 2 липня бавовна завітала до Курська. У місті пролунав потужний вибух, після чого в небі з'явився величезний стовп диму. Пожежу видно з багатьох районів Курська. Що саме горить, поки невідомо. Але місцеві пабліки припускають, що прилетіло у військову частину. Влада теж не зізнається, де саме сталося влучання. Губернатор підтвердив тільки факт пожежі і додав, що її гасять 10 одиниць техніки та 60 працівників МНС. Цілком можливо, що в Курськ знову завітали безпілотники. Адже всю ніч їх збивали над рештою російських регіонів. За даними Міноборони РФ, загалом вдалося ліквідувати 11 БПЛА, по 4 над Брянською і Білгородською областями, ще 3 над окупованим Кримом. До речі, про Білгородщину. Увечері 1 липня вибухи лунали у різних куточках регіону. Зокрема, безпілотники влучили у торговельний центр «Супутник» у Шебекіному. Загорілися і припарковані поруч із ним автомобілі. Як виявилося згодом, окупанти просто прикривалися звичайними громадянами. На парковці біля торговельного центру можна помітити автівку із літерою Z. Також поруч із нею перебували російські військові. Місцева влада повідомила про 2 поранених цивільних – жінку та чоловіка. В останнього – осколкові травми ноги, грудної клітини та голови. Під час повторної атаки БПЛА постраждав нібито співробітник МНС. На потужні прильоти скаржилися жителі Білграда та передмістя. Від прямого влучання снаряду там зруйнувало стіну і дах одного з будинків. Інша оселя понівечена повністю і відновленню не підлягає. Загалом місцеві чиновники нарахували пошкодження у 39 будинках. У них вибиті вікна, посічено покрівлі, фасади та паркани. Також пошкоджено 20 машин. Очевидці зафіксували момент прильотів і наслідки. Увага на екран. Губернатор В'ячеслав Гладков невдовзі відзвітував про постраждалих. Він стверджує, що один білгородець загинув, а ще 9 поранені. 2 з них у важкому стані перебувають у лікарні. Крім цього, серед жертв – мешканець прикордонного села Нова та Волжанка. А це знімок із Октябрського, що в Білгородському районі. Влада зазначає, що селище у вівторок, 2 липня, атакував дрон «Камікадзе». У результаті детонації пошкоджено мікроавтобус і 1 легковий автомобіль. 1 чоловік також отримав травму. Ми продовжимо стежити за вибухами на території Росії і розповімо про нові влучання в наступних випусках. Залишайтесь на Фабриці новин. Залишайтеся з Фабрикою новин, підписуйтесь на канал. До зустрічі!